Саша Горбачов є одним з таких сильних посередників того процесу, який отримав до складу нацсимпозію. Я вітаю всіх, хто прийшов. Вітаю, до речі, що це відбувається саме в фонді культури. Це цікаве явище, коли кожен рік Ярослав Цикор, Тетяна Цикор відкривають виставку в новому місці. Це новий досвід, вони на цьому не зупиняються. Так само, як вони не зупиняються на відкритті нових художників. Кожен рік вони кожні півроку запрошують нових і нових, щоб розкрити. Це їх діапазон світосприйняття. Вони вже сприймають Славську не тільки через пейзаж або краєвид. Вони сприймають через кругозір світогляд кожного художника, який приїжджає. Як додатковий досвід це нове приміщення, новий досвід з новими організаторами. Тобто фонд культури є, до речі, цікаве явище культури. Тобто фонд це структура, яка підтримує, фінансує з боку держави. Держава завжди була, як це не є якась одиниця, це є цілісна річ, яка впливає на погляди майбутнє, сьогодення і так далі. І добре, що це було в Кавалерійці. Також це дуже цікаве приміщення, саме той дух, який зберігся через Івана Кавалерійця, через його скульптури, які там знаходяться, через директора, який все це зміг організувати, щоб це зберегти, і молодь, і науковий відділ і так далі. Але повернемось до пленеру. Що є пленер сьогодні в Славську? Згадується цитата із щоденників Казиміра Милевича, що є зображення. Це є точка і простір. Тобто точка і відліку. І як художник кожен спрямує лінію, або він проведе її паралельно, або проведе безкінечно, це вже його рішення. І від точки йде підрахунок, який буде кінцевий результат. Тільки сам художник знає, чого він хоче в своєму зображенні і для чого він це робить. Всі ми починаємо з точки, з крапки. І всі робимо доволі цікаві, різнобарвні речі. В цьому є цінність всіх художників. Дякую всім.